як завжди, волонтери Буковини українському війську з допомогою нашої громади продовжують підтримувати наших хлопців, допомагати їм цього разу. До речі, як і кожного разу відправляли смаколики, які готували наші буковинські газдиньки. На цей раз це були перша машина поїхала, оскільки дві машини відправилися. Одна вже повернулася, друга ще в дорозі. Так от, цього разу смаколики відправляли кіцманські газдині. Ми щиро дякуємо їм. Це і м'ясні вироби, і випічка. Ну і звичайно, що одяг і те, що спорядження, яке необхідно для солдатів, цю допомогу доставляв волонтер Буковини українському війську Віталій Дронь. Не далі, як позавчора, ще одна машина виїхала, але зважаючи на погодні умови та й відстань, враховуйте, вона в дорозі, вона там уже на передовій, доставляла цього разу допомогу теж машиною волонтери Буковини українському війську, а саме Алла Мустеця і Таня Тучак. Ця друга машина повезла хлопцям такі дуже їм потрібні, як ми кажемо, волонтери, нічні очі. Повезли тепловізор, придбаний за кошти, які збиралися досить довго, бо річ дороговартісна. Також відправили біноклі, камуфльований одяг, взуття, теплі речі, дуже багато їжі, яку готували підприємці чернівців. Ну і ще дуже велика дяка школам міста Чернівців, оскільки родини наших школярів вже впродовж 30 акцій. Це, до речі, була 30-та акція, коли збирали допомогу війську, це була домашня консервація. І вже маємо можливість солдатам оці домашні різносоли передавати. Зараз би хотілося перечислити всіх, але хочеться об'єднати всіх доброчинців одним словом. Ви справжні патріоти, справжні у всьому, бо ви не стоїте осторонь, дорогі буковинці, дорогі українці, громадяни України. Ви не стоїте осторонь біди, яка є в нашій державі. Повірте, що разом ми сила. І якщо є фронт на фронті, який тримає оборону, то ми з вами стоїмо пліч-опліч із солдатами.